У прокат вийшов перший повнометражний український мультфільм, знятий за часів незалежності. Прем'єра казки про Бабая зібрала повні зали глядачів. Творці стрічки сподіваються, що українцям сподобається добра історія про традиційних для нас героїв Бабу-Ягу, Змія Горинича та Бабая. Мета проекту – відродити українську анімацію, а ще допомогти дітлахам, адже гривня з кожного проданого на Бабая квитка буде відправлена на потреби дітей-переселенців. Перше повнометражне українське анімаційне кіно на широких екранах. Два роки творча група працювала над 200 тисячами малюнків, а потім вже героїв навчили рухатися. Нам батьки казали, що ви казкар. Ви ж їм сьогодні цілий день казки на Майдані розповідали. А ти звідки знаєш? Підслуховував. Історія традиційно повчальна, боротьба добра і зла. Маленька дівчинка Зорянка Світланка бореться із Бабаєм, яким лякали в дитинстві, напевно, кожного. Врешті своєю добротою дівчинка перемагає темні сили, та й Бабая і його поплічників навертає до хороших вчинків. Ролі у мультфільмі озвучили українські актори театру та кіно. Володимирові Мойсеєнку дісталося аж два образи двох голів Змія Горинича. Було головне, каже, знайти голосові характеристики, розбросати, тому що дві голови повинні були. Один був такий, а другий такий собі. Він така голова була така. Актори, кажуть, із задоволенням погоджувались на цю роботу. Ми всі знаємо, що українська анімація дуже сильна. Всі ці ми пам'ятаємо ще з радянських часів. Я нарешті задоволений, що якийсь пішов прецедент. На виробництво мультфільму пішло 7 мільйонів гривень. Стрічку повністю профінансувала держава. Нам важливо зрозуміти, що ми робимо те, що потрібно українцям в даний момент. І підтримують нас фінансово, куплять білети і касові збори, дадуть нам можливість продовжувати займатися анімацією. Бабая покажуть не тільки в Україні, одночасно почнеться прокат у Росії, Білорусі та Казахстані. Ольга Тухтамиш, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV.